Волонтери і учасники клубу «Велоспорт Суми Гранд-Нерс» щороку беруть участь у 200-кілометровому веломарафоні, щоб підтвердити свою кваліфікацію. Цьогоріч спортивна подія була організована для пропагування волонтерського руху. Восьмеро рандонерів стартували з Сум за 13,5 годин на своєму двоколісному транспорті. Вони проїхали 200 кілометрів та завітали до Лебедина, Охтирки і Тростянця, а потім знову повернулись до рідного міста. Цьогоріч своїм велопробігом спортсмени вирішили надихати людей приєднуватися до волонтерського руху. Тому ми, як волонтери досвідчені, ми вже не один год їздимо ці марафони, дуже великі дистанції, і усі ми сертифіковані, можна сказати, спеціалісти з надання домедичної допомоги. Тобто ми за себе несемо відповідальність самостійно, проте не можемо здійснювати великі масштабні проекти. За словами велосипедистів, вони і під час війни мають змогу готуватися до марафонів, доставляючи гуманітарну допомогу від Червоного Хреста маломобільним людям. Кожен волонтер щомісячно привозить допомогу щонайменше до 60 адресатів. Це їжа додаткова, це захист від дощу, щоб на спину не ляпало. Ну і так, фляга для води, інструменти, запасна камера, насос. Щоб їжі хватило, сили розрахувати на всю дистанцію, підготуватися, виспатись нормально. Серед 8 велосипедистів спеціального загону доставка 5 мають статус суперрандонерів. Для того, щоб отримати це звання, треба проїхати 600 кілометрів. Пан Геннадій став суперрандонером у 56 років. Суперрандонером стати дуже просто. Ви купуєте велосипед, сідаєте на нього і їдете. Марафони. Спочатку 200 кілометрів, потім через місяць 300, через місяць ще 400, а потім ще через місяць 600. І все. Загін доставка закликає всіх, хто любить велосипедний спорт, долучатися до волонтерського руху. І робити дві справи одночасно – і тренуватись, і доставляти гуманітарну допомогу. Анна Мельниченко, Андрій Молот. Новини «Правда» тут.